Добрый день, Полтава. Я нахожусь на Пушкина 115, кабинет 21, каждый четверг с 16 до 19 принимает Вадим Ямщиков. Сейчас около 5 часов, около 17:00. Зайдем, посмотрим, работает ли депутат, как работает. Насколько мне сказали, третий этаж. Добрый день. 21 кабинет. Какой кабинет? 21, это на третьем этаже, по-моему. Да, третий этаж, вот это крыло. Спасибо. Можно? Добрый день. Здравствуйте. Ого, как вас много. Добрый. Вы заняты? Да, проводим громаду. Продолжаем снимать про Елизавету Милорадович. Понял. Уже на другом, так сказать, съезде. Проводим громадский слухань. Да. Добрый день. Ну, избиратели приходят, видим. Еще один вопрос. Последняя удача, самое последнее, то, что вы помогли избирателям. Чем вы смогли помочь, глобальным и серьезным? Якщо так розібратись, то до мене дуже часто зараз звертаються громадяни і допомагаю по-різному. От, наприклад, недавно звернувся в Луганський національний університет. Вони зараз знаходяться в кооперативному університеті. І вони хочуть відкрити в Полтаві кафедру образотворчого мистецтва. Я їм допоміг юридично, супроводним, допоміг знайти в Полтаві приміщення, щоб вони там мали свою кафедру, зараз на етапі оформлення документів. До мене звертаються просто люди, я їх консультую, юридично допомагаю, роз'ясняю, куди документи краще віднести, в кого компетенції, ті проблеми, коли в них виникають. Тобто звернень так багато. От ми в даний час, я вчора, наприклад, був на зустрічі з людьми, бо конфліктна ситуація по Милорадовичу, коли зараз розробляється детальний план території і проводяться громадські слухання забудови території обмеженої вулиці Кучеренка і Милорадович, і в людей там стоять гаражі. Вони до мене звернулися, щоб я їм допоміг розібратися в цьому питанні. Я їх вчора консультував і буду це питання піднімати на земельній комісії. Один неприятний вопрос. Перед зданням, де знаходиться ваш офіс, є люк, він давно відкритий, і там торчать ветки. Ви бачите це взагалі? Чесно, не бачив. Ну, після вашого звернення, тому що депутат не може бачити все чесно. Тому що я, коли виходжу з цього приміщення, я думаю про комісію, думаю про ті бумаги, куди мені з ними піти, в який зараз кабінет я зайду, про що я зараз буду говорити. Я якось неприземлено. Пожалуйста, обратите внимание, і зараз акцентую внимание, зніму ще раз, може, він уже зроблений. Бачите, ви до мене прийшли як журналіст, але в мене як прийом депутата, перше ваше звернення, це по люку разобраться по этой ситуации. Спасибо большое. Удачи, здоровья вам. Ну вот этот люк злосчастный. Давно он в таком состоянии. Я уже делал репортаж о нем. К сожалению, вот такое. Но мы надеемся, что вы как депутат решите. Снимал мене на видео. Понятна задача. Будем... Дай Бог, что будем... мы вырешим это.